Den fredelige, historiske byen Lviv vest I Ukraina står I sterk kontrast til bildene fra øst, der byen barrikadert og væpna menn står på vakt. Men her håndterer de usikkerheten med en søt protest mot Russlands president Vladimir Putin. De lager en sjokoladefigur med sterkt likhet til den russiske presidenten iført fangedrakt. I denne situasjonen, jeg tror det veldig aktuelt. Випускати зараз такий шоколад, тому що всі знають нинішню політичну ситуацію і багато буде бажаючих відкусити голову шоколадному Путіну, принаймні хоча б. У салге гошо де сюсе. Багато лишилось сьогодні і емоції неоднозначні. Є люди, які дуже радіють і дуже їх тішить ця новинка. Ну, а є деякі такі скептики, я би сказала. Але загалом людям дуже подобається. Він сьот хавен фонон. Сюрреалізм. Така огидна істота і добрий шоколад. Якось я навіть не знаю, чи його можна їсти, чи потрібно. Але якщо його так от роздавити, покрошити, тоді вже можна їсти як шоколад.